2014 року. А оборона аеропорту за тисячі історій хвороби та які виявилися сильнішими за ворога. Особливий для України день вшанування захисників Донецького аеропорту. Саме у ці січневі дні 2015 року завершилися бої за литовище, які тривали починаючи з травня 2014 року. Ігор я надзвичайна людина, та із плоті крові таки, і сумує за мною дружина, на дзвінок мій чекають батьки, так пишається мною країна, я ж виконую справно наказ, найстрашніше це смерть побратима. А зі мною все буде гаразд, бо я Ігор незламний та сильний, хтось придумав цю байку про нас, і малюнок маленького сина рятуватиме серце не раз, ще не раз буду я воскресати, піднімати скрізь морок і дим, сказати, промовляти нема.